Хмельничанка Олена вирішила долучитися до акції «Збери книги для дитячої лікарні». Я знала про цю акцію, і в мене дитина вже виросла, доросла дочка, і я вирішила принести ці книги, щоб вони приносили користь теж іншим дітям. Я дуже рада, що такі є акції і залучають людей. Акцію започаткували працівники Центральної публічної бібліотеки, розповідає її працівниця Олеся Горобняк. Започаткувалася вона на час літературного фестивалю «Слово єднає». Зараз воно проходить в нашому Хмельницькому, цей фестиваль діє з 13-го, він вже почався, і буде до 25 вересня. І під час цієї акції ми збираємо книжки, тому що у нас дуже багато відвідувачів і в нас, і в центральній, і в філіях. Збирають книги для читачів різного віку, додає Олеся Горобняк. Маленьких – забавлянками, про колобок, про курочку рябу, і для старших – про попелюшку, про принцесу на горошині. Ну, в лікарні ж лежать діти різного віку, і тому нема обмежень по категорії. Чому саме книги? Тому що там багато часу діти проводять, і коли батьки разом з дитиною почитають книжку, переглянуть ці яскраві картинки, у них будуть позитивні емоції. Усім, хто долучився до акції, говорить Олеся Горобняк, працівники бібліотеки пропонують написати листівку для дитини з побажанням швидкого одужання. Педагог-організатор Хмельницької міської дитячої лікарні Оксана Дика каже, наразі у їхній бібліотеці налічується 600 книг. Є різноманітні книжки, і енциклопедії, і казочки для маленьких, і також різні оповідання, загадки, які дітки люблять читати і переглядати. Пацієнти в ігровій кімнаті перебувають по годинам, додає Оксана Дика. Спочатку приходить одне відділення, з одного відділення діточки, потім ми провітрюємо, приходять дітки з іншого відділення. Дітки приходять не самі, а також і з мамами, з батьками. Це допомагає їм поринути у світ казки, в світ творчий. За словами Олесі Горобняк, прийматимуть книги до 25 вересня. Принести їх можна в будь-яку філію централізованої бібліотечної системи Хмельницького. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.